через тяжкі опіки. Помер один потерпілий від вибуху газового балону на Харківщині. Зараз лікарі борються за життя ще чотирьох людей, які також зазнали численних травм. Вибух стався напередодні в селищі Слобожанське. Двоє робітників під час ремонту встановлювали натяжну стелю. Газовий балон, який вони використовували, вибухнув і спричинив пожежу. У цей час у помешканні була вся родина. 23-річна жінка вистрибнула з 5-го поверху. Четверо чоловіків зазнали сильних опіків. Вибух пролунав у цій квартирі. В той час тут було п'ятеро людей. Троє членів родини та двоє робітників, які монтували за допомогою газового балону так звану французьку стелю. Балон розірвало, вогонь спалахнув миттєво, одяг на людях почав горіти. Рятуючись від полум'я, 23-річна жінка, невістка власниці у селі, була змушена вистрибнути з балкону. Жінка, що перетворилась на живий смолоскип, пролетіла 5 поверхів, але вижила. В неї опечено 60% тіла. Лікарі кажуть, стрибок врятував її життя. Ожоги голови, шеї, туловища, верхніх і нижніх конечностей. Поки вона от без таких явних там тяжких скелетних поражень. Найбільше постраждали 4 чоловіків. Вони у критичному стані. Опіки понад 90%. Один потерпілий помер. У них в принципі, сверхкритичні травми, тотальні, субтотальні ожоги пламенем, притому глибокі. Мешканці ж 5-поверхівки, де сталася трагедія, кажуть, бачили таке лише у фільмах жахів. Я був на балконі, вибіжав сюди, здесь, все, потім пожар, які почали гарячі люди вибігати оттуда. Ну, і буквально через хвилину балон викинуло газово туди, і пройшов другий взрив. Другим вибухом у під'їзді повибивало двері та вікна з 5-го по 1-й поверх. Пожежу гасили кілька годин. Тепер принаймні ще тиждень люди не зможуть повернутися до своїх квартир. Електрику повністю відімкнули. Викручу лампочку отсюда, щоб замикати його. Електрики прийшли, ми не будемо вам включати, тому що стіни мокрі. І по вашому стояку, можливо, ви к стінці дотронетесь, вас током б'є. Квартира, де стався вибух, вигоріла вщент. Комунальники, які прибирають попелище, впевнені. Робітники, які монтували підвісну стелю, порушили техніку безпеки. Наверно, виходить так, що тут пропускав балон. Про порушення технології твердять і рятувальники. Для роботи із газовим обладнанням потрібні спеціальні навички. Это должны быть обученные люди, они должны иметь определенные документы, которые им позволяют работать. Основная причина взрыва и последующего пожара – это нарушение правил безопасности при проведении огневых работ. Чи мали дозвіл на вогневі роботи ремонтники і що ж насправді спричинило вибух балону, має встановити слідство. Правоохоронці ж вже відкрили кримінальне провадження за статтею порушення вимог пожежної безпеки. Марія Уманська, Сергій Олексіїв, Харківщина. Спеціально для спецкору 2+2.